Це одне з миколаївських кафе. З 5 години ранку працівники на роботі. Треба приготувати 275 порцій гарячої їжі. Порції обозначений вес стабільно. Тобто, допустимо, зараз дівчатка насипають ріс 150 грам, капусточка 50 грам, а голінь, борщик 250 грам. А це пункт видачі. До першого та другого волонтери додають пакунок із печивом та пляшку негазованої води. Обіди видають внутрішньопереміщеним особам, миколаївцям, що постраждали від війни, пенсіонерам та нужденним. Ми ще самі не знаємо, але дуже вкусно тут дають. У мене муж інвалід війни першої групи, дуже доволен. Настрій то, що треба. Хорошо, хороше настроєння. Дякую, що ви даєте нам це, не даєте бути голодними. Крістіна Саакян долучилася до волонтерської діяльності у червні 2023 року. Сьогодні жінка разом з колегами облаштовувала пункт та видавала обіди. Розповідає про свою мотивацію. Мої діти, я хочу, щоб вони мали гарний приклад, а як я знайду ще гарний приклад, як не волонтери. Вони бачать, вони навчаються. Тобто я вважаю, що це дуже гарно, це краще, ніж просто вони ходили б десь гуляли. Тобто вони залучені, всі три доньки мої залучені теж до волонтерства. Перебирають іграшки, старша виносить постіль, вона вже в третьому класі майже, то вона знає вже розміри, ми їй кажемо, вона виносить. Проєкт називається «Добра кухня». На Миколаївщині триватиме 4 місяці. Наразі декілька населених пунктів, які чекають на цю допомогу. Поки у нас цей місяць проходить так, пілотно, скажімо, ми розпочали. Люди з населених пунктів дізнались про це. І зараз ми отримали звернення ще до трьох населених пунктів. Окрім гуманітарної складової, волонтери дбають про довкілля. Їжа у екологічному посуді. Посуд він паперовий, але громадяни, які отримують їжу, і вони реєструються, і, до речі, на наступний день, наприклад, приносять нам вже миту тару для того, щоб ми могли здати її як картон на переробку. Тому це в цілому якби унікальність цього проєкту. Громадська організація планує охопити і Херсонщину. Мають залучити щонайменше 70 волонтерів і роздати 17,5 тисяч обідів. Володимир Степанов, Євген Мінаков, Суспільне, Новини, Миколаїв.